Рік тому була прицільно розбита ворогом, а нині набирає перші класи, аби від вересня прийняти їх, як і решту учнів та учениць, у своїх стінах. Школа номер 19 – одна з найбільших, а після облоги і найпошкодженіших закладів Чернігова сьогодні вже з повністю перекритим дахом, закритим периметром, відновленою системою опалення та основним будівельним ремонтом у класах і коридорах. Там, де були дірки у стінах чи знищено все до цегли, новенька шпаклівка і фарба. Яким тут все було ще влітку, добре пам'ятає і Майкл Капоні, засновник та президент американської місії, що від перших днів повномасштабної війни допомагає українським біженцям і постраждалим громадам. І, зокрема, для цієї школи разом із фондом «Якість життя» профінансувала майже 1000 квадратних метрів вікон, а це приблизно 60%, враховуючи, що жодне не вціліло. Сьогодні ми можемо взяти на себе зобов'язання підтримувати цю школу і поставити їй меблі в кабінети, зокрема парти. І будемо дивитися, що ще можемо зробити. Однак гарантуємо, що з цим точно допоможемо. За сприяння вже іншого благодійного фонду «Голоси дітей», тут також ремонтують укриття, що у лютому-березні стало прихистком для сотень чернігівців, а тепер готується бути зручним і надійним сховищем для дітей на випадок повітряних тривог. Власне ж, весь капітальний ремонт закладу виконують коштом міського бюджету. Бачення громади і її очільника Владислава Трошенка таке, що школа має стати прикладом, рівня якого прагнули б при модернізації усіх інших. На її відновлення місто вже виділило 41,5 мільйон гривень, з яких освоєно майже 27 мільйонів. Однак це ще далеко не остаточна сума. Перша, друга черга зараз ведуться роботи, буде ще третя черга – це басейн, деякі внутрішні роботи. І після цього в планах роботи по термомодернізації цієї школи, по цифрам 2019 року, це близько 50 мільйонів гривень, вони будуть перераховані. Але задача – зробити з 19-ї школи зразковою, для того, щоб швидше сюди повернулися діти, тому що завжди для міської влади і для нашої команди освіта і наші діти були головним пріоритетом і так і лишаються. Зараз, чим швидше ми відновлимо освіту офлайн, тим швидше діти повернуться в класи, а це, враховуючи психологічну травму, яку перенесли і переносять наші діти під час війни, це дуже важливо для повернення до нормальності, до нормального життя, наскільки це можливо під час війни. Наразі у приміщенні тривають внутрішні, насамперед малярні роботи у кабінетах, спортивних та актових залах. Відновлюється система електропостачання та освітлення, на черзі інтернет-мережі та системи відеонагляду. Всі ремонти, включно з третьою чергою, планують завершити впродовж літа, а з нового навчального року, 1 вересня, відкрити двері для всіх школярів та школярок. На сьогодні 92 першокласники вже принесли документи до нашого навчального закладу. І використовуючи таку нагоду, хочу запросити всіх бажаючих до нашої школи. Ми відновлюємося, ми будемо працювати, ми цього бажаємо і прикладемо всі зусилля. На сьогодні у школі налічується понад 1500 учнів та учениць. До лютого 2022-го ця цифра сягала 1700. Загалом у Чернігові внаслідок бойових дій і збройної агресії Росії більшою чи меншою мірою було пошкоджено майже 80% освітньої інфраструктури.